Як отримати візу в США? Кому та для чого їх видають та якими правами користуються їхні власники? Розповіла під час презентації в бібліотечному ресурсному центрі «Вікно в Америку» віце-консул посольства Сполучених Штатів. Віце-консул погано говорить російською, а української взагалі не знає. Тому презентація відбувається англійською. Візи до Сполучених Штатів бувають різні. Найчастіше звертаються за візою типу B1, B2 для бізнесу та туризму одночасно. По бізнес-візі можна зустрічатись із партнерами, брати участь у конференціях або виставках, придбати щось для своєї компанії або навіть продавати. Якщо ви щось як компанія зібралися продавати в Сполучених Штатах, ви можете абсолютно це робити по візі бізнес-візі. Єдине, що вам потрібно пам'ятати, що все, що ви заробите від цих продажів, повинно повертатися в Україну в даному випадку до вашого бізнесу, який знаходиться тут. Ви не можете жити в США по візі B1 і при цьому отримувати прибутки від продажів у США. По бізнес-візі можна відкрити бізнес або рахунок у США, а ось працювати можна тільки по робочій візі. Вона надається тільки при наявності роботи. Для цього роботодавець сам надає пакет документів у міграційну службу. Тут також існують декілька типів. Для висококласних фахівців на декілька років, інші для агросектору чи інших. Інтернатури та для членів сімей. Віза типу H2B дуже схожа на H2A, але це вже в не сільськогосподарському секторі. Це може бути будь-що, де відчувається сезонний дефіцит робочих рук, наприклад, обробка риби на Алясці або якісь готелі в високий сезон, де потрібно дуже багато робітників одночасно, але на короткий період. По трудовій візі для сільського господарства найбільш поширені. Роботодавець зазвичай сплачує переліт в обидва кінці, проживання та харчування. Перелік офіційних рекрутерів для інших галузей є на цьому сайті. Як правильно оформити візу та які документи для цього потрібні, можна дізнатись з офіційних джерел. Незалежно від типу візи, усі її власники користуються в Америці тими ж правами, що й громадяни США, запевнила Еріка Хоскінг.